На старт забігу в повзунках вийшла 11-місячна Вікторія Чабан. Мама дівчинки Інна каже, до перших в житті змагань не готувались. Ми не готуємося. Це ж дитина, вона не спортсмен, яка займається щоденно. Забіг в повзунках 8 років тому ініціював міський відділ молодіжної політики спільно з Центром підліткових клубів. Цьогоріч у ньому взяли участь 31 хлопчик та 28 дівчаток, каже організаторка Юлія Мончак. Найменшому учаснику 8 місяців, найстаршому – рік і два. Свято так, для об'єднання родин, щоб родини більше проводили часу з своєю малечею. І сьогодні вони, батьки саме, будуть, ну покажуть свій адреналін, емоції, тому що їхні діти сьогодні вперше поставлять перед собою цілі і будуть до них йти. За правилами конкурсу діти повинні проповзти 5 метрів. Перемагає той, хто зробить це швидше. Батькам дозволено заохочувати дітей іграшками. А ще ключами від квартири, гаманцями, їжею. Ігор Розборський приніс пульт від телевізора. Розповідає, це улюблена іграшка його 8-місячної Софії. Любий предмет, який їй ще рано брати в руки, вона до цього любить, ну, має хист, хоче до нього доторкнутися. Тому за пультом вона повзе дуже швидко. За пультом, за телефоном, за планшетом. Якщо позичити мікрофон, за мікрофоном також поповзе. Серед учасників і Кирил. Йому 10 місяців. Мама хлопчика Леся каже, повзати її син навчився 1,5 місяці тому. Ми повзаємо з 8 місяців. Зараз це його улюблене заняття. Він прямо дуже полюбляє повзати, особливо на балкон. Як тільки відкриті двері, все, Кирюшу не спіймати. Він, ну, так йому подобається. Там багато квітів, вазонів. Дистанцію долає 11-місячна Олександра. Її бабуся Ліда каже, такі проєкти об'єднують. Настрій чудовий. Дитина танцює, більше нам нічого. Задоволена дитина, ми тричі задоволені. Найшвидше дистанцію у 5 метрів здолала Владислава Круг. Серед хлопців – Орест Бабій. Переможців нагородили підгузками та запрошеннями до дитячого розважального центру. Наталя Колодій, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниця.